парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Наступний сезон для Дніпра-1 буде особливим. Наша команда дебютуватиме в Єврокубках. Але у підготовку до нього, як і в усе життя нашої країни, втрутилася війна. До міжнародних матчів спортклубівці вирушили готуватися за кордон до Словенії. За вікнами автобуса змінювались краєвиди, але думки дніпрян весь час поверталися назад. До України, яка страждає, але бореться. І задля якої команда гратиме, віддаючи усі сили. На маршрут Дніпро-Ужгород-Будапешт-Моравське-Топліце довелося витратити більше 2 діб. При цьому делегація нашої команди зібралася докупи вже безпосередньо на місці призначення. У Словенії Дніпро-1 працюватиме до 22 липня. На цей період заплановані 4 контрольні матчі. Вже 8 липня відбудеться гра зі словенською Чардою, 14 липня суперником буде кіпрський Аріс, 21-го – єрусалимський Бейтар, а 22 липня – Аль-Наср із Саудівської Аравії. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати!